Коростенська центральна бібліотека імені Островського цьогоріч відзначає свій 100-річний ювілей. Відлік її історії розпочався 19 липня 1919 року, коли командир бронепоїзда Ілля Блінков подарував місту книги, які стали основою для створення першої публічної бібліотеки в місті Коростені. Засновником нашої бібліотеки є командир бронепоїзда Олександра Невського Ілля Дмитрович Блінков. За його досягнення військові і дали йому 5 тисяч карбованців, і він ці кошти потратив, щоб організувати бібліотеку на бронепоїзді. І коли прибув у місто Коростень, то цю бібліотеку він віддав місту в дар. Відтоді пройшло 100 насичених подіями років. За цей час бібліотека змінювалась та переорієнтувала свою діяльність на інформаційні потреби, запити різних груп читачів. Збагатила творчі аспекти діяльності, сформувала нові перспективні напрямки в обслуговуванні користувачів та популяризації літератури, зміцнила власний ресурсний потенціал. На початку 20-х років фонд налічував нашої бібліотеки 1260 примірників і обслуговували тільки лише 317 користувачів. На сьогодні наша бібліотека володіє книжковими фондами, це більше 102 тисячі примірників, і ми надаємо свої послуги більше як 7,5 тисячі нашим містянам. Готуючись до столітнього ювілею, працівники бібліотеки намагались дізнатись про всіх директорів закладу. Та, на жаль, до 1946 року такої інформації немає. Ту, що знайшли, зберігається в альбомах «Історія Коростенської міської бібліотеки». Там світлини та інформація про діяльність. Є у нас відомості, що в 1946 році керувала бібліотекою Гельман Марія Мойсеєвна, з 1956 року Петрова Тамара Сергіївна, з 1960 року керувала нашою бібліотекою Симоненко Зінаїда Андріївна. Саме за керівництва Зінаїди Симоненко бібліотека переїхала в нинішнє приміщення. І саме вона в той час привезла з Москви люстри, які й досі є окрасою читального залу. Керівну естафету у 1972 році перейняла Марія Богомазова. У 1979 році заклад очолила Тамара Лещенко. За її керівництва була створена бібліотечна система міста. На той час в Коростені працювала центральна бібліотека та 4 філії. Нині маємо 8 філій в різних мікрорайонах міста. З 83-го року директором у нашій системі працювала Матвійчук Валентина Васильівна. В 80-ті роки, в 88-му році, колектив сам обрав собі директора Курдиш Наталю Якін. Коли керувала бібліотекою Наталя Якіна, при бібліотеці центральній був створений краєзнавчий сектор. Він і до цих пір у нас функціонує. В центральній бібліотеці працювала наша місцева поетеса, член спілки письменників України Галина Васильівна Цепкова. Вона була і заступником директора, і працювала директором цієї бібліотеки. З 97-го року очолює наш колектив Галина Іванівна Боцман. Завдяки використанню інтелектуального потенціалу бібліотечних фахівців, колектив невпинно працює над тим, щоб центральна книгозбірня міста була майданчиком, куди будь-хто може прийти з цікавою громадською або комерційною ініціативою. Тож колектив бере активну участь у різноманітних грантах та проєктах. У 2009 році ми отримали грант від програми «Бібліоміст». Ми отримали 15 комп'ютерів, отримали і сканер, і принтер. І розпочалася в нас така робота в інноваційному направленні. І через декілька років, у 2011 році, ми відкрили інноваційно-інформаційний центр з вільним доступом до мережі інтернет.
Успіхом увінчала співпраця бібліотеки з громадськими організаціями. Молодіжна рада міста, жіноча рада міста, спільний проект «Вільний простір» об'єднує за покликом душі, розумні ігри, спортивно-ігрова територія та бібліотека суспільного простору стали переможцями у міському конкурсі малих муніципальних грантів. За роки існування бібліотека та її працівники неодноразово нагороджувались відзнаками та подяками за інноваційну діяльність. От і цього року бібліотечна система міста у міському рейтингу конкурсі «Гордість міста» стала кращою бюджетною установою. Сьогодні, гортає сторінки історії Центральної бібліотеки, можна впевнено сказати, бібліотека – це не просто книжково-інформаційний гід чи збірня книжок. Це простір для спілкування, дозвілля та відпочинку, де можна обмінятись ідеями та здобути нові знання. Працівники бібліотеки вчаться та вчать інших, досліджують та розповідають, мріють та здійснюють бажання. Днями побачила світ збірка матеріалів, присвячених 100-річчю заснування Центральної бібліотеки. Шлях у 100 років, що допоможе перегорнути сторінки бібліотечного життя за останні десятиліття. Урочистості з нагоди поважного ювілею бібліотеки відбудуться наприкінці вересня. Цікаве ще попереду. Ми ж лише зазирнули за лаштунки.